Мене звуть Борис Маглецький. Я Рома Булахов, я музикант. І мене звати Міша Менделенко. Мене звуть Деніс Абу. Мене звати Євген Пугачов. Я із Києва. Свої перші спогади я пам'ятаю з міста Сімферополь. Це в Криму, тимчасово окупованому. У мене родственники остались в Сєвєродонецьку. Зараз просто вже півтора місяця немає зв'язку. Я не знаю, в принципі, де там отець, бабулі. Вони останній раз вони сиділи в підвалі. Ну, багато на вокзалі було роботи різної, тому що люди прибували, якби, і не знали, що їм робити. Я взагалі родом з Херсону, просто переживаю багато, нервую, тому що батьки там, і батьки, мами там, і вони, типу, не мають можливості виїхати. По сей день знаходжусь тут, у Києві. Це була якась основна ідея, зробити поліфонічний стиль, як Бах робив, і це якось зробити з аранжуванням на український гімн. Я зрозумів, що мені все одно потрібно робити те, що я вмію робити найкраще. Це музика. Наскільки я знаю, ця пісня, вона стала якби гімном для лемків, яких, які були вимушені там переселитися в СРСР. Ну, я відчув, що дуже багато схожого з нашим становищем зараз, що ми також дуже багато людей просто вимушені переміщені особи зараз. Була якась така ідея зробити такий аранжайз, щоб змінити повністю двіж цієї композиції, в плані регармонізувати, змінити, можливо, форму чи змінити розмір. Якщо його збирати там семантично і намагатися знайти в цих ходах, які ти зробив, який сенс, то там насправді дуже сильна драматургія та скривається. Ну там якби вона і є. Там якби ну гімн, переростаючий в якісь переживання воєнні і все це. Хочеться, щоб більше людей усвідомлювали чи розуміли фірмової музики. Я якби бачу зараз дуже велике єдинення, і я думаю, що це дуже сильно повлияє на музикальне ком'юніті, знаєш, всі почнуть більше цінити друг друга. Якийсь синтез може призвести до якогось нового зла. В будь-якому випадку це буде спалах культури і спалах музики. Музика просто буде лунати українська всюди.